Підготовчий розгляд справи про смертельну ДТП на 6-й Фонтану перенесли на 20 лютого. Причина – відсутність на засіданні кількох потерпілих. Один з них подав відповідне клопотання та представив медичні довідки про те, що зараз проходить стаціонарне лікування після операції на нозі. Фізически в данном происшествии пострадало 5 человек, но потерпевших больше, потому что по нескольким потерпевшим было признано процессуально в качестве потерпевших несколько их родственников. Поэтому в материалах уголовного дела количество потерпевших больше, чем есть фактическое на самом деле. И их сегодня, несколько из них сегодня отсутствовали. Аварія з двома жертвами – 55-річною жінкою та 52-річним чоловіком – сталася у вересні минулого року. Обвинувачений Олег Семеренко, який керував автомобілем БМВ, нині перебуває під вартою в СІЗО без права внесення застави.